ми знаходимося у веприку, бобрику, тому, скажімо так, для місцевих це, мабуть, достатньо так, можливо, несправедливо, але так, як ми зараз робимо погашення марки саме тут, то ми таку справедливість свою трішки, нашу справедливість трішки прирівнюємо і дійсно хочемо подякувати тим людям, які проживають в Великобудичанській громаді, голові громади, за те, що організовано зупинили ворога, за те, що, скажімо так, самовіддано поставилися до охорони Полтавщини з північного боку. Ми в ці дні всі разом, голови громад, ми разом з Дмитром Сергійовичем, коли ситуацію бачили, якщо відбувається, то в першу чергу дивилися на Великобудичанську громаду і моніторили ситуацію, те, що відбувається тут. Ну і зрештою сталося так, що ворог повернув і змусили його зробити це ви. Ми вам дякуємо.